Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя. І сьогодні у нас з вами буде огляд на чудову і дуже таку на кожен день палетку від ColourPop. Це буде в нас палетка Taupe. Як буде побудоване це відео? Спочатку ми з вами подивимося на цю палетку, зробимо свочі, також я вам скажу характеристики даної палетки, потім ми зробимо з нею макіяж. І в кінці відео я скажу свою власну думку щодо цієї палітри, подобається вона мені чи ні. І одразу одне запитання, як правильно казати на українській мові стосовно палетка тіней чи палітра тіней. Напишіть, будь ласка, як казати вірно, або якщо ви точно не знаєте, напишіть, як вам здається говорити вірно. Хочу вам сказати, щоб ви трималися, берегли себе та своїх рідних. Пам'ятайте, що з кожним днем ми все ближче до перемоги. Зараз ви бачите, як вона виглядає. Я зняла поближче її. Стосовно, тут у нас 9 кольорів, тут у нас 9 грам, тобто в одному рефільчику у нас 1 грам тіней. Як я бачу, в ColourPop взагалі дзеркал немає в палітрах, ну, тобто я не бачила. Що ми тут? У кожного кольора є своя назва. Стосовно того, що тут у нас є. Дивіться, у нас тут є 5 матових відтінків. У нас є 4 таких шимерних відтінків. Якщо говорити точніше і більш вірно, то оцей такий дуже гарний відтінок, він в мене трошечки, як бачите, замилився. Він такий, як більше спаркл. Я б сказала, що вона більше прохолодна, ніж тепла. Оця манюня коштує, ну, приблизно від 400 до 500 гривень, мені десь так здається. Ну що, давайте починати. Я сьогодні буду використовувати базу під тіні. В мене на верхній повіці нічого немає, на нижній в мене консилер, там тональний крем, таке інше. Я сьогодні хочу трошечки, таке, знаєте, похімічити. Я хочу взяти 2 бази. У мене одна моя дуже така любима база від Beauty Bay, і одна база дуже така для мене незрозуміла. Міла від Рудковського. Да, тому вона падає, тому що я її не дуже люблю. А в мене якось з неї, знаєте, так от, ну якби так от, я її пробую використовувати, але мені трошечки страшно її використовувати, бо вона дуже-дуже липка, тому що на моєму каналі відео вона в мене полетіла ще раз. І треба спочатку трішечки так потрясти, там як вона двохфазна, там як, ну, вона, коротше, двохфазна, я вже не пам'ятаю, що там, як я її додаю. Чесно вам скажу, вона така, ну, рідка, я б сказала, я думаю, ви бачите, вона досить рідка, якщо погано збовтати. Ну, ось я змішую, в мене база вийшла і трошечки більш рідка, і світліша. Давайте зараз я буду пензликом це розтушовувати. Я буду брови зачесувати воском від Золи. Золо – це наш теж український бренд, але в неї, ну, поки що не так багато може бути цікавого для багатьох людей. Чому я так вважаю? Тому що в неї є дуже багато різних продуктів для бровистів або, ну, напевно, так, для бровістів. В неї там є різні сиворотки для обличчя, воск, бальзами. Тобто, якщо вам буде цікаво, я можу зняти про це відео, про те, що я пробувала. Також в неї вийшли тейпи, я тільки раз їх вспіла використати. Ось, тому, якщо вам буде цікаво, я можу зняти відео і розповісти вам про те, як мені це. Я візьму саме такий світлий відтінок. Відтінок, мені здається, що, наскільки я пам'ятаю, він буде темноватий, а ні. Хоча нормально дивиться. Хоча нормально виглядає, ну так, у мене шкіра не дуже світла, тому нормально. Але з таким відтінком можна собі і складочку підчеркнути, він не дуже світлий. Я трошечки хочу закріпити оці бази, тому що вони, ну, вони справді дуже липкі. На той ж самий пухнастий пензлик, і я буду це наносити ось тут. Трошки вище своєї складочки, ближче до внутрішнього куточку. Як бачите, тіні справді пігментовані, і вони... їх можна трошечки наслаювати, і ви бачите, що колір становиться більш насичений. Я думаю, це гарно зараз видно.
і я цей відтінок сам по собі трошечки вище підтушовую. Так, тепер я беру теплий оцей відтінок, він в мене дуже такий любимий. Я думаю, це видно, тому що тут є таке заглиблення, невеличке, але воно є. Дуже люблю такий відтінок, бо він, ну, справді ідеальний. Те, що мені дуже часто потрібно в роботі. Ну, я собі рідко роблю якісь такі, знаєте, коричневі макіяжі. Я більш все рівно роблю собі щось яскраве. Ну, може, і трошечки додаю коричневого, але небагато. Ну, я це відтягую до скроні. Далі я беру темний коричневий відтінок. Дуже гарно він набирається. Я його наношу на зовнішній куточок. Дивіться, в нас трошечки відтінок може осипатися, але мені здається, це від того, що я багато набрала. Тому я завжди полюбляю спочатку намалювати собі очі, нафарбуватись, а потім вже обличчя ще з ним робити, тому що в мене, ну, завжди тіні осипаються, тому що я дуже багато люблю набрати. І не дуже себе контролювати. Ну, стосовно того, там, багато я набрала чи ні, ось так. Зараз я хочу взяти пензлик, це від Maybelline. Не пензлик, а олівець. Це серія Tattoo Liner. Коротше, отакий олівчик, я дуже рідко їм користуюсь, тому давайте сьогодні будемо користуватись. Тим паче він коричневий, те, що мені потрібно. Наношу на слизову його. І хочу трошечки вії, знаєте, його нанести, щоб не було якихось плям. Тепер я наношу темний коричневий на олівчик. Ну, тут зрозуміло, що він ляже дуже гарно, дуже темно. Я зараз хочу просто його закріпити. Я хочу його розтушовувати оцим сірим, який тут в мене є. Так, хочу його спробувати розтушувати сірим. Зараз я трошечки зняла тіні з пензлика, і я хочу цим же пензликом трошечки цей відтінок, ну, ось так трошечки підтягнути. І тепер я оцей відтінок заношу в складочку і хочу цим відтінком собі затемнити це все. Я дуже сподіваюся, що це буде гарно виглядати. Але давайте я нанесу трошки клею. Ну, ось прям дуже трішки, ну, зрозумієте, дуже мені хочеться його використовувати. Дуже охоче наноситься. Я беру такий трошки зелений відтінок, я його хочу нанести ось сюди в перехід. Я його наношу. Пензликом добре наноситься, є осипання. Ну, вони нормально так прибираються. Ось сюди я нанесу це пензликом. Ну, бачите, наноситься добре. Тепер я беру, давайте пальчиком спробуємо. Я нанесу оцей такий рожевий відтінок. Ну, гарний, я його наношу ось сюди. Оці металики, знаєте, вони такі дуже спокійні на кожен, ну, звісно, на кожен день. Але в них є, знаєте, трошечки таких блискіток таких яскравих. Тобто, якщо зблизька подивитись, то я думаю, що ви побачите, що там є більш такі крупні блискітки. Ніби як желейний, ніби як желе. Давайте оцей спаркл я нанесу до внутрішнього куточку і трошечки наверх його втушую. Буду наносити пальчиком, мені так здається, він краще буде наноситись. Бо якщо наносити його на пензлик, він буде, ну, дуже мені сипатись. Ну, мені так здається, хоча давайте пензликом я трошечки підправлю. Ну, от бачите, на пензлик дуже погано він набирається. Оцей останній такий серебристий відтінок я наношу на нижню повіку, трошечки розтираю і втушовую до матового. Гарно наноситься пензликом.
Вже доробила макіяж. Мені дуже подобається, як вийшло. Знаєте, це дуже легкий макіяж. Ну, стосовно того, що я роблю взагалі, частіше всього. Це дуже простий, дуже легкий, дуже такий, знаєте, макіяж на кожен день. Але мені, звісно, дуже подобається, що вийшло. Стосовно того, що в мене на губах, я взяла теж самий олівець від Maybelline. І взяла дві помади. Одна від Рілуї, друга від Latouache. Latouache 219, Рілуї 05, але стосовно цих помад Рілуї, вони мені дуже подобаються, але це білоруський бренд косметики, тому треба знайти щось інше. Latouache, я не знаю, чий це бренд, треба подивитись. Я трошки переробила макіяж очей, як ви бачите, я намалювала собі стрілки, внутрішню та зовнішню. Я спочатку намалювала за допомогою олівчика, і потім вже закріпила це все тінями. І вийшло дуже, як на мене, гарно. Тіні справді гарні, вони пігментовані. Стосовно оцих сіяючих відтіночків, вони теж гарні. Вони добре, в принципі, наносяться і на консилер, і на бази під тіні, на клей вони дуже гарно наносяться. Що мені дуже подобається в неї, то що вона не дуже тепла. Вона така прохолодна, нейтральна. Тобто навіть оцей відтінок консиліна, ну, не якийсь рижий, він такий нейтральний, знаєте, нейтральний, дуже гарний. Так, нема дзеркала, але сама по собі вона виглядає гарно, її можна взяти із собою, вона не дуже багато місця займає, вона не дуже важка, ну, насправді гарна палітра. Мені сподобалось, як вона працювала, ви бачили, якщо працювати без бази під тіні, без оцього клею від NYX, то вона теж працює нормально, адекватно і гарно, тобто макіяж вас вийде. Тому напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, є чи у вас палітри від ColourPop. Якщо є, то які і як вони вам. Також в мене до вас є питання стосовно мови. Будете ви переходити потихеньку на українську мову, чи будете продовжувати говорити на російській мові? Напишіть, як ви відноситесь до цього, як ви думаєте, як ви хочете зробити. Хочу вам побажати мирного неба всім нам, щоб ви були в безпеці, тримайтеся, друзі. Дуже надіюся, що з вами все добре. Якщо вам сподобалося дане відео, то я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайки. Мені подобається слово вподобайки. Якщо ви залишите свої коментарі і відповісте на мої запитання, ну, я буду дуже вам вдячна. Дякую вам всім за підтримку стосовно мови, на які я буду знімати відео. Зустрінемо з вами дуже скоро в наступному відео. Бажаю всім добра, всього гарного, тримайтеся і бережіть себе та своїх рідних. Па-па-па-па!